Повітряна тривога, повітряна тривога. Відключіть світло, газ, воду, погасіть вогонь у печах, візьміть засоби індивідуального захисту, документи, запас харчів та води і вийдіть на вулицю. Попередьте сусідів. Допоможіть людям похилого віку та хворим якнайшвидше дістаньтеся захисної споруди або заховайтеся на місцевості. Дотримуйтеся порядку, зберігайте спокій. За будь-яких обставин не піддавайтеся паніці. Будьте уважні до наступних повідомлень Тернопільської обласної військової адміністрації та місцевих органів виконавчої влади. Увага! Звернення Тернопільської обласної військової адміністрації. Громадяни, повітряна тривога, повітряна тривога. Відключіть світло, газ, воду, погасіть вогонь у печах. Візьміть засоби індивідуального захисту, документи, запас харчів та води і вийдіть на вулицю. Попередьте сусідів. Допоможіть людям похилого віку та хворим якнайшвидше дістаньтеся захисної споруди або заховайтеся на місцевості. Дотримуйтеся порядку, зберігайте спокій. За будь-яких обставин не піддавайтеся паніці. Будьте уважні до наступних повідомлень Тернопільської обласної військової адміністрації та місцевих органів виконавчої влади. Увага! Звернення Тернопільської обласної військової адміністрації. Громадяни, повітряна тривога, повітряна тривога. Відключіть світло, газ, воду, погасіть вогонь у печах. Візьміть засоби індивідуального захисту, документи, запас харчів та води і вийдіть на вулицю. Попередьте сусідів. Допоможіть людям похилого віку та хворим якнайшвидше дістаньтеся захисної споруди або заховайтеся на місцевості. Дотримуйтеся порядку, зберігайте спокій за будь-яких обставин. Не піддавайтеся паніці. Будьте уважні до наступних повідомлень Тернопільської обласної військової адміністрації.